Саме ось ці агрегати нагрівають повітря до температури 1100-1200 градусів. Тому їхній технічний стан дуже важливий для дотримання технології та виробничих показників. Із лютого два нагрівачі на третій та четвертій доменних печах не працюють. Їх зупинили на капітальний ремонт, який триватиме майже до кінця року. Мы будем заниматься кладкой огнеупоров 4 месяца в среднем, где-то так. У нас там все есть график, который подписан, утвержден. Эти работы мы уже выполняли, мы уже не первый каупер делаем, уже полностью каупера разбирали на других доменных печах, так что работу мы эту знаем. Спочатку прилади охолодили, цей процес зайняв 21 добу. Нині розбирають футеровку. Потім – заміна металоконструкцій та монтаж вогнетривкого облицювання. Модернизация позволяет нам более эффективно подогревать воздух, вдуваемый в доменную печь. Следовательно, мы повышаем температуру горячего дутья, что непосредственно влияет на снижение расхода кокса, что является ключевым фактором себестоимости чугуна. Артем Шишеня також підкреслив, модернизация агрегатів матиме й екологічний ефект. Выполнение ремонта приводит все мелкие дефекты, которые были в процессе эксплуатации, до проектного состояния, что полностью исключает перетоки газа, так называемый недожиг газа, что минимизирует выбросы СО в атмосферу. Металурги наголосили, на комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» діагностику технологічних вузлів та металоконструкцій. Попереджувальні та капітальні ремонти проводять згідно з графіком. Наталія Дєдова, Віктор Зубенко, телеканал «Донбас».